комісію ДБНС Полтавську область було віднесено до червоної зони від небезпеки. На жаль, у нас і наразі зберігається відповідна тенденція по збільшенню кількості хворих. Значить, можемо сказати, що ми стабільно, на жаль, щодня фіксуємо більше 600 хворих. Були випадки, що і більше 800 ми фіксували. Звичайно, що на вихідних такі, тобто показник зменшується, але ми будемо об'єктивно звичайну картину мати десь на середині тижня. Ми можемо говорити про те, що поки збільшення у нас не йде, однак у нас тенденція негативна по відношенню від тих, хто одужали, і тих, кого ми зараз виявляємо. Я нагадую, що в середньому ми фіксуємо тих, хто одужали на добу десь близько 400 людей, в залежності від важкості. Значить. Ну, а ті, хто хворі, це більше 600 людей, на жаль.